Американські гірки спочатку створювалися зовсім не для розваг. Залізницю з вагончиками побудували на схилі гори для доставки вугілля гірничодобувна компанія Summit Hill, а через 20 років любителям пригод дозволялося за 50 центів проїхатися в вагончику зі схилу. Гірки у вигляді атракціону почали свою роботу у 1884 році у Коні-Айленді з назвою «Похила залізниця». Спочатку вони були не замкнуті, але вже на наступний рік після відкриття атракціон роблять замкнутим і додають автоматичний підйомник. Навіть сьогодні виробники американських гірок намагаються перевершити своїх конкурентів у витонченості поворотів і висоти спуску.